4 роки тому, цього дня, 9 квітня, в Україні офіційно заборонили комуністичну символіку. Почався так званий процес декомунізації. У Дніпрі його почали ще раніше, проте неофіційно. Так, 21 лютого 2014 року на площі Героїв Майдану повалили пам'ятник Леніну. У ніч на 30 січня 2016 року те ж саме зробили із пам'ятником Григорію Петровському. 19 травня 2016 року Дніпропетровськ перейменували в Дніпро. Також почалася хвиля перейменування топонімів в області. Про успіхи та виклики декомунізації у Дніпрі говоримо і далі. У нашій студії Олег Репан, доцент ДНУ, директор Інституту історії Дніпра. Отже, пане Олеже, я вас вітаю. Доброго вечора. Ну, мабуть, чули, я сказав Героїв Дніпра, але тоді ще це не площа Майдана, да, це площа Леніна. Да, так. Площа Леніна була, а це вже в розумі закарбувалося. Добре. Пропоную почати, що зроблено саме в Дніпрі, починаючи з цього періоду. Справа в тому, що на виконання цього закону, але я уточнюю би, це заборона символіки тоталітарних режимів, як комуністичного, так і нацистського. З нацистським у нас було дещо. Ну, справа в тому, що ми не знаємо, як і що. Хтось любить комунізм, хтось нацизм, але будь-який тоталітаризм, ну, для мене, наприклад, неприйнятний. І у нас було демонтовано пам'ятники, власне кажучи, цієї епохи. У нас було проведено дуже глибоку роботу з декомунізації топоніміки, тобто назв вулиць, площ і так далі. І ми, власне, зараз вийшли на те, от, як ви говорили, ви вживаєте вже нову назву. Зараз дуже часто, очевидно, мають пройти роки і роки, поки люди перейдуть до вживання нових назв. Але дуже часто, дітей, це для дітей, саме те. Розумієте, тут іще який момент. Ці назви не завжди нові. Припустимо, вулиця Воскресенська, вона просто повернула свою назву, яка була властива для неї від самого початку. Добре, давайте поговоримо про кількість перейменованих вулиць. Це дуже важливо. Загалом понад 300 топонімів було змінено. Річ у тому, що Дніпро був страшенно консервативним з точки зору подолання комуністичної символіки. Ви знаєте, в якомусь там 2005 році я повертався з Києва і розговорився з людиною, яка приїхала до нас. Він перед тим вперше був у Дніпрі, він каже, я вирішив поставити експеримент. Я, каже, згадував, кого я в школі і в університеті вчив з комуністичних лідерів, і, каже, в центрі вашого міста просто питав, а де, як проїхати на вулицю такого, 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 не знаю, чи є вона. І мені, каже, постійно казали, як мені і куди треба їхати. І очевидно, тому що у нас ця робота не проводилася взагалі, її довелося, ну, робити дуже системно. Для цього працювала топонімічна комісія. І, ну, відверто скажу, очевидно, іноді дещо, да, я би зробив інакше, але це колективне рішення, і воно, власне, було реалізовано, на мою думку, дуже і дуже непогано. Ну, не можу не спросити, головна річ, дві області залишилися ще. Так. Так, і багато і політиків, які за цим столом час від часу перебувають під час спілкування, кажуть, що потрібно спитати громаду, ваше відношення. Багато різних суперечностей. Хтось каже Дніпровська, хтось каже Січеславська, хтось ще якийсь варіант пропонує. Хто ж врешті все ж таки має вирішити? Народ, громада яка, або все ж таки народні обранці? Дивіться, процедура прописана у нас в Конституції. І, власне кажучи, знаєте, коли кажуть, що демократія – це влада більшості, це помилка. Демократія – це процедура, яка передбачає волю більшості і врахування думки меншості. Розумієте? Тобто, за процедурою, власне кажучи, зараз і йдеться. В Верховній Раді в першому читанні проголосовано законопроект про перейменування двох областей, він винесений на рішення Конституційного суду, таке рішення вже прийнято, і далі вже двома третинами голосів має Верховна Рада голосувати зміни в Конституції. Якщо це буде, значить таке рішення буде прийнято, якщо це не буде, значить воно знову повернеться для виконання закону. Я розумію, що ви історик, а не політик, але ви вірите в те, що можуть знайти дві третини голосів? Ну,
Те, що маємо принаймні на квітень 2019-го, але я розумію, що ще півроку після, ну тобто це 20-й рік, не раніше. Ви знаєте, я, напевно, не ризикну робити жодних політичних прогнозів. Тому що, коли я глянув на результати першого туру виборів, я дуже довго чи то сміявся, чи то плакав, я не знаю. Добре, давайте про вибори дещо іншого разу поговоримо. Давайте поговоримо про декомунізацію в тому контексті, зміна вулиць і все, чи ще щось? Розумієте, декомунізація, вона є більш широкою, вона задає напрями. Вона говорить про те, що в нашому публічному просторі, власне кажучи, йдеться і про висловлювання, і про пропаганду. Не мають бути присутні символи цих двох тоталітарних режимів, як нацистського, так і комуністичного. Розумієте, мені здається, що ми дуже часто не розуміємо, в чому і для чого це зроблено. Знаєте, мій колега і друг Ігор Щупак колись вжив такий вислів про банальність зла. І розумієте, коли ти ходиш по вулиці, названої іменем Ката, ти звикаєш до того, що вбивати тисячі, десятки тисяч, мільйонів людей – це нормально. Ти немов би сприймаєш це просто як якийсь інформаційний шум. Але коли моя дитина питала мене, а дідусь і бабуся живуть на вулиці Косьора, тато, а хто такий Косьор? Я розповідав йому правду. А дитина питає мене, тато, а чому на честь такої поганої людини названо вулицю? Зараз, на щастя, я можу говорити дитині, що вулицю названо на честь Петра Калнишевського. І мені є що сказати про цього діяча. Добре, пропоную поговорити про те, до чого не дійшли за весь цей час руки на теренах Дніпропетровщини. Ви знаєте, до чого не дійшли? Очевидно, є ще дуже багато. Основне, якщо говорити про зовнішні речі, зроблено. Є, очевидно, доволі багато речей, там, включно з якимись там зірками, які десь знаходяться, але step by step. Тобто, я не вважаю, що ми повинні, ну, я не знаю, впадати в істерику від того, що десь щось таке є. Відбуваються регулярні якісь ремонти, люди знають вимогу закону, і краще поступово це робити. Але для мене важливіше, напевно, не це. Це лише зовнішня сторона. Йдеться швидше про знищення чи подолання тоталітаризму в нас самих, в нашому мисленні, в оновленій освіті, в тому, щоб ми говорили про це. І лише тоді тоталітаризм буде подолано. Добре, ну якщо ви вже сказали там про зірочки і все таке інше, ну а де межа? Ну взагалі. Розумієте? Дуже важливо. Ну, хтось каже, кожну зірочку прибрати, хтось каже, що, та ну, шановні, це ж наша історія. От де межа? Що потрібно прибирати, що ні? Ну, до речі, якщо навіть про парк колись Чкалова, нині Лазаря Голоби і вхід, там же можна багато стрічок знімати. Про Радянський Союз в тому числі. Розумієте, ну, коли ми говоримо про символіку, то ну, для когось абсолютно класичною було символікою нацистська свастика. І дуже багато було будівель, зокрема з нацистською свастикою. І очевидно, німці могли говорити, ну це ж просто наша історія, нехай ця свастика тут буде. Але в тому-то й річ, що ця свастика, вона втратила своє первісне значення, яке було. Воно стало символом знищення мільйонів людей. Так само і зірка, і серп, і молот. Вони втратили своє первісне значення. Вони є символом комуністичного режиму. І я не кажу, що завтра ми всі повинні взяти зубило в руки і йти, але поступове прибирання з публічного простору цієї символіки, ну, на мою думку, воно потрібне. Пропоную поговорити про пам'ятники, про різні дошки. Ну, принаймні, де їх складають зараз? Вони знаходяться на балансі, власне кажучи, місцевої влади дуже часто. І вони знаходяться... Ну, є якийсь
Повний реєстр. Є реєстр зроблений цих пам'ятників, дошок. Вони знаходяться у того, у кого вони були на балансі. Припустимо, пам'ятник Калініна, він знаходиться в транспортному інституті. А от в транспортному університеті зараз. Ось найчастіше це районна влада. А от там різні комунальні підприємства і так далі. Тобто вони знаходяться там. Вони знаходяться на певних складах. Є така думка, проте вона не реалізована. Це ну доволі недешева річ. Ми шукаємо різноманітні грантові кошти для того, щоб зробити ну умовно, давайте скажемо, парк тоталітарного періоду. Тобто музей під відкритим небом? Музей під відкритим небом, тобто де в одному місці були б зосереджені ці пам'ятники, де вони, власне кажучи, не були б нам, знаєте, поставлені красиво, щоб там можна було ностальгувати. Ну, уявіть собі, стояли би вертикально пам'ятники Адольфу Гітлеру. Якісь би нацисти туди ходили. От, очевидно, це художнє осмислення, те, яке не дозволить перетворити це на місце поклоніння прихильників тоталітарної ідеології. От, але, повторюся, ми дуже ну, активно в різний спосіб намагаємося шукати під це грантові гроші. Про вулицю Шмідта давайте поговоримо, ваше бачення. Ну, вулиця Шмідта, якщо говорити про декомунізацію, то під декомунізацію вона не потрапляє. Не потрапляє. Може бути, так, може бути рішення, але це вже буде рішення громади, яке приймають депутати міської ради, про перейменування. Але це буде уже перейменування, якщо буде. Добре, дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну, мабуть, останні запитання. Плани на 2019-й, так. Скажімо. Ви говорите про декомунізацію. Саме так. В контексті декомунізації. Швидше, мене не є задачею декомунізація. Да? Моє завдання, те, що мені хочеться робити, це говорити про історію нашого міста. Ну, от я сподіваюся, найближчим часом ми повернемося до вуличних акцій, які були у нас на вулицях в іншому форматі. Ми зараз з колегами розробляємо і будемо говорити про Чечелівку першою, і далі будемо говорити про різні історичні райони Дніпра, так само виходячи на вулиці, ну і, можливо, запрошуючи журналістів, якщо це буде вам цікаво. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну, глядачам нагадаю, що ми говорили про декомунізацію у Дніпрі із доцентом ДНУ, директором Інституту історії Дніпра Олегом Репаном.